Творчість заради життя. У Дніпрі відкрилася унікальна виставка малюнків дітей з аутизмом. Експозиція – частина проєкту «Ауталанти Митці.UA». Протягом декількох місяців з дітьми займалися художники, арт-терапевти, психологи. Все задля того, щоб розкрити та розвинути їхні здібності. Тепер намальовані картини на всеукраїнській виставці. Бачила картина дітей дощу і наша Анастасія Вільхова. Фарби, природа і спокій. Інклюзивно-художній проєкт «Ауталанти Митці.UA» зібрав дітей з аутизмом. Його ініціатори хотіли за 2 місяці художніх арт-сесій навчити дітей дощу новим навичкам, а саме – малюванню. Учасниками проєкту стали 30 дітей-аутистів від 8 до 25 років. Серед них і 14-річний Антон. Ну, я рисував в сад, там є дерева, і трави, і цвіточки там. А що тобі найбільше сподобалось в моделі? Ну, в лицо це є. Автопортрет. Арт-сесія тривала з липня по серпень. 2 місяці з дітьми працювали відомі художники, терапевти та батьки. Це добра соціальна ініціатива, вона дозволяє дітям з особливостями, скажімо так, бути більш соціалізованими у нашому суспільстві, більш проводити часу з підлітками. Тобто, ну, це допомагає, це дуже допомагає. Виставку презентували в холі цирку. В експозиції – роботи учасників зі всієї України. Там понад 120 картин. За словами організаторів, арт-сесія не тільки розвиває творчий потенціал дитини, а й дрібну моторику рук, сприяє самовираженню та взаємодії із зовнішнім світом. Ідея проєкту полягала в тому, щоб зібрати дітей з аутизмом, дітей, які мають, а деякі навіть вперше взагалі брали в руки пензлик, фарби. І на таких цікавих локаціях нашого міста, це перш за все будинок органної музики, це ботанічний сад, це палац студентів Дніпровського національного університету, малювати з відомими художниками. Виставка триватиме місяць. Її можна побачити на вихідних. Вхід безкоштовний. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».